Відомий хмельницький ресторанно-готельний комплекс «Собков» став епіцентром скандалу. 5 квітня о 4:30 вечора до поліції зателефонував анонім та повідомив – заклад заміновано. На місце прибули правоохоронці та медики. Інформація про замінування не підтвердилась, вибухівки не знайдено. Інформація не підтвердилася, але післясмак лишився. У той же час в Собков відбувалася конференція українського вибору – громадського руху, створеного 5 років тому Віктором Медведчуком, кумом президента Російської Федерації. Зараз до об'єднання входять переважно представники Опоблоку, колишні регіонали. На заході планували обговорити Мінські угоди, цитую, як платформу збереження державності, ну і заразом поспівати. Співчувати українському народу. Ніща нація. Чом не прав український вибір і її лідер? Чом не прав лідер Медведчук? Говорить про те, що Україну треба зшивати. Нас хтось розколов. Хто розколов Україну у Хмельницькому Собкові, так і не вияснили. На місце зібрання опоблоківців прибули місцеві активісти-свободівці. Кажуть, події у ресторанно-готельному комплексі мають дивний пролог. Спочатку хтось у мережі розповсюдив чутки. Мовляв, у М-кафе на Проскурівській очікується зібрання українського вибору. Прийшли туди слухати, що вони там, яка ідеологія, нікого не було на місці. І потім вже в телефонному режимі було повідомлено, що вони перебралися в ресторан «Савков», готельний ресторанний комплекс на Трудову. Вхід в даний заклад приворожувала там велика група людей з працівної зовнішності, характерними там ознаками належності до тих чи інших видів спорту, поломані вуха, носи. Серед людей називають, на нашу думку, це були тітушки. Господар закладу, депутат Хмельницької міської ради Анатолій Собко, запевнив, про суть заходу не знав. За словами обранця, залу напередодні замовив якийсь чоловік, що відрекомендувався Олександром. Замовлені бутерброди і мінеральна вода. Все, що я можу вам повідомити. Тут видно, відбуваються вже якісь там дії, незрозуміло. Кажу, що на даній території на моїй знаходився опозиційний блок. За день після подій представники українського вибору у мережі хизуються. Конференція у Хмельницькому таки відбулася. Навіть попри перепони, цитую, адептів війни. При цьому самі ж визнають, спроби зриву їхніх заходів були і в інших містах України. Жартівника ж, якому примарилася вибухівка, досі так і не знайшли. Світлана Русіна, Юрій Чорний для інформаційного випуску.